Ну, війна мене застала, я так надіюсь, як і всіх, коли всі відпочивали після важкого трудового дня вночі в 5 ранку. Це було дуже шоковий стан. І ще при цьому мені зателефонувала донька з Києва, що зі сторони Бучі вже були деякі взриви. То я тоді був дуже шокований тим, що в мене починають гинути люди, і ще в мене дочка знаходиться в Києві. І тут була дуже панічна ситуація. А вже так дивлячись зараз, пройшло 2 тижні, я вам скажу, що я за себе скажу особисто, що в мене дух настільки піднявся, що якщо навіть мене призвали в армію зараз, я б зразу пішов би без роздумів. І як там одні, чи ти вистрілиш у людину, чи ні, ну, московіти – це не люди. Так що стріляти буде міг і я без проблем. А зараз я знаходжуся у волонтерському штабі, допомагаю поки що тут в тилу з харчами, передаємо ЗСУ, теробороні, переселенцям. Дуже багато потребують люди, які знаходяться в оточенні. Я дякую хлопцям, які приїжджають, беруть ці передачі і доїжджають до кінцевого пункту. Я сподіваюся, що люди не замерзають, не голодають і в них все добре. А війна закінчиться тільки нашою перемогою. Я думаю, що я буду в лавах теж цієї перемоги попереду. Вони такі наші союзники, тому що вони біля нас. Якщо що, вони не вийшли.